Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Саката». На оригінальній упаковці від компанії «Саката» має бути зазначений логотип даної компанії, фото даного гібриду. В нашому випадку це капуста білоголова на замі. Назва має бути зазначена на двох мовах – на англійській та на українській. Насіння презенційне. Кількість насіння в упаковці – номер партії та чим протруєно. В нашому випадку це тірам. З іншої сторони упаковки зазначена та ж сама інформація, що це капуста на замі, кількість, маса насіння, номер партії та чим протруєно. В нижньому лівому куті зазначено застереження щодо використання, а з іншої сторони зазначена інформація постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.